Ми вітання на телеканалі Вінниччина. Інформаційний випуск новин. І сьогодні, 21 березня, ми говоримо про таке. Фахові лікарі або інтернет-мережа. До кого звертатись за порадою у профілактиці туберкульозу? Із приходом весни на вінничан очікують традиційні дні моди. Скільки коштує спалити опале листя на присадибній ділянці? Туберкульоз – одна із найбільш поширених та небезпечних хвороб у цьому світі. Медики б'ють на сполох в зоні ризику, в першу чергу діти до 3 років та підлітки. І найкращий метод їх захистити – це вакцинування. Однак на сьогодні все більше батьків відмовляються від щеплень, довіряючи більше порадам в інтернеті. До чого може призвести така довіра та новий погляд на боротьбу з туберкульозом у нашому сюжеті далі. 24 березня в усьому світі відзначають День боротьби з туберкульозом. На сьогодні ця недуга несе глобальну небезпеку, кажуть медики. В Україні хворобу визнали епідемією в 1995 році. Туберкульоз – це одна із найпоширеніших інфекцій на земній кулі. Третина населення інфіковані туберкульозом. Це 2 мільярди населення. Серед них 60 мільйонів – це хворі на туберкульоз. Щорічно фіксують 8-9 мільйонів нових випадків захворівших на туберкульоз. З них 4,5 мільйони – це ті, що виділяють мікобактерії. Минулого року у Вінницькій області відкриту форму туберкульозу діагностували в майже 800 пацієнтів. Медики кажуть, для ефективної боротьби з недугою потрібний комплексний підхід та фінансування. Так, в рік потрібно близько 8 мільярдів гривень. Минулого року в бюджеті знайшли лише 6. Ці кошти йдуть на медичну програму ДОТ, розроблену Міжнародною організацією здоров'я. І включає вона в себе 5 елементів. 5 основних моментів. Перше – це міцна політична підтримка боротьби з туберкульозом. Держава має бути зацікавлена в боротьбі з туберкульозом. Інакше медики самі по собі вони не справляться з цим. Другий момент – це обов'язкове виявлення туберкульозу за зверненням і обов'язкова лабораторна діагностика. Третій момент – це обов'язкове лікування і виліковування хворого. Четвертий момент – це обов'язкове постачання протитуберкульозних препаратів у повному обсязі. П'ятий елемент цієї системи – це обов'язкова реєстрація, звітність. В першу чергу в зоні ризику діти до 3 років та підлітки. І діагностувати хворобу у малюків важче, ніж в дорослих. Якщо дорослого ми можемо виявити джин-експертом чи харкатиня дослідження, то в дітей немає цього виділення. Тому виявляються діти за допомогою рентгенобстеження і за допомогою туберкулінових проб. Тому від туберкулінових проб ні в якому разі не можна відмовлятися. Ні в якому разі не відмовлятись від вакцинації, рекомендують лікарі. На сьогодні все більше батьків проти щеплень. Та, як показує практика, діти, які не отримали щеплення БЦЖ, хворіють на туберкульоз. Так нещодавно дворічна дитина померла від цієї недуги. Батьки відмовились від щеплення, а самі були носіями туберкульозу. Світлана Пашенко, Юрій Кобенчук. Новини телеканал Вінниччина. У Вінниці протягом 3 днів безкоштовно перевірятимуть на туберкульоз. Захід приурочений до Всеукраїнського дня боротьби з цією хворобою. 24, 27 та 28 березня з 10 до 14 години біля Вінницької міської ради буде знаходитись флюорографічний автобус. У ньому всі бажаючі зможуть пройти обстеження. Флюорографії та консультації лікаря безкоштовні. Нагадаємо, що флюорографічне обстеження – можна пройти і в усіх центрах первинної медико-санітарної допомоги за місцем проживання. На Вінниччині чоловік обікрав церкву. Крадій вирішив нажитися на матеріалах, призначених для будівництва храму. До жмеринських поліцейських із заявою про крадіжку звернувся настоятель. Священик повідомив, що хтось викрав будматеріали та електроінструменти. Правоохоронці затримали 63-річного місцевого жителя. Чоловік допомагав у будівництві храму, тому знав, де зберігаються будівельні матеріали.
Викрадені речі знайшли в будинку зловмисника. У справі відкрито кримінальне провадження. Злодію загрожує до 6 років ув'язнення. І зразу пропали в нас деякі інструменти, але ми не надали тому значення. А вже коли більше інструментів почало пропадати, ми вже звернули увагу. І коли порахували цемент, не вистачає 11 мішків цементу. І так вже почали підозрювати когось, там, думати, хто це міг. Ну і так вийшло, що просто цей дідусь був тоді, коли це все пропадало. Мінеральні добрива вартістю у 400 тисяч гривень викрав водій у свого роботодавця. За даними слідства, зловмисник влаштувався на роботу до підприємця із метою заволодіння дороговартісним товаром. Мав доставити вантаж в Житомирську область. Натомість зловмисник розіграв ситуацію із зникненням транспорту, розвантажив автівку разом із спільниками у Жмеринці, аби у подальшому реалізувати привласнені мінеральні добрива. Чоловіка затримано. Таке правопорушення карається позбавленням волі на строк до 8 років. По маршруту слідування автомобіля були вивчені відеозаписи камер відеоспостереження та було встановлено, що в той самий день водій зустрівся із двома невідомими особами, з якими вони оглянули груз та, сівши в автомобіль усі разом, поїхали у напрямку міста Жмеренка. Проведеними оперативно-розшуковими заходами було встановлено, що груз та автомобіль прибув у місто Жмеренка. Вінницькі дні моди стартують вже незабаром. У сезоні «Весна-літо» 2017-го вінничанам продемонструють 11 колекцій від місцевих дизайнерів та бутіків. Чим дивуватимуть модниць та звідки дизайнери черпають натхнення – у нашому сюжеті далі. Яскраві та нестандартні поєднання, натуральні тканини та одяг, який можна носити на виворіт. Вже 31 березня вінницькі дизайнери презентують свої нові колекції. Всіх секретів не розповідають, але діляться основними ідеями луків сезону «Весна-літо» 2017. Людмила, наприклад, із подорожі до Африки привезла не лише натхнення, а й тканини для нової колекції. Она не будет чисто этнической, потому что мы все-таки не в Африке живем, Украина – европейская страна, и даже если используются африканские ткани, то тогда уже будут силуэты европейские. Или наоборот, вот если, скажем, берем более традиционные ткани, то уж тогда используем какие-то такие элементы, которые присутствуют в этнической одежде, то есть драпировки, какая-то асимметрия. Тваринні та рослинні принти і смуги – основні модні деталі від вінницьких дизайнерів. Також одяг майстринь об'єднують яскраві кольори. Світлана Теренчук розповідає, що у її колекції, окрім квітчастих образів, моделі продемонструють і повністю чорні луки. «Темна райдуга» – назва нової колекції дизайнерки. Чорні речі є в багатьох людей у гардеробі, і вони є універсальними, але вони можуть бути також яскравими, вони можуть бути неординарними і для різних мероприємств використані. Кожен дизайнер презентує близько півсотні луків. Кілька вінницьких фешн-майстрів навіть розробили лінію одягу для дітей та підлітків. Також на днях моди, окрім одягу, на подіумі побачимо аксесуари ручної роботи. Як завжди, хочу показати жінку такою, якою я б хотіла бачити кожну з нас. Це ексклюзивні авторські сумочки. Також будуть рукавички цього разу. Вони будуть поєднані, шкіряні рукавички, вони будуть поєднані з літніми сукнями. Розміри оверсайз та приталені моделі, французькі мотиви та вовна у поєднанні з тонкими тканинами, перформанси і скрипка. Чого ще очікувати від вінницьких дизайнерів, дізнаємось вже незабаром. Вартість квитків на кожен показ однакова – 50 гривень. Виручені кошти дизайнери обіцяють передати на благодійність. Софія Бедерева, Юрій Якубанчук. Новини телеканал «Вінниччина». Із початку квітня у Вінниці розпочнуть працювати мобільні групи, які складатимуть протоколи на поліїв листя. З початком весни вінничани почали прибирати на своїх присадибних ділянках. На жаль, є випадки, коли люди палять торішне опале листя, гілля та інші відходи. Це завдає шкоди здоров'ю вінничан та заборонено правилами благоустрою та санітарного стану Вінниці.
Муніципальна поліція відстежує такі випадки і складає протоколи про адміністративне порушення. Штраф може бути від 340 до 1360 гривень. А якою буде погода 22 березня, докладніше у прогнозі. У середу очікуємо ясну сонячну погоду. Денна температура триматиметься у межах позначок плюс 13, плюс 16. Вночі знизиться до 7-10 градусів вище нуля. Ви можете переглянути інформаційні випуски новин ТРК Вінниччина на нашому каналі YouTube, а також на сторінках соціальних мереж. А це всі новини на сьогодні. Побачимось завтра рівно о 19:45 на телеканалі Вінниччина.